РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон Острів СКАРБІВ ЧАСТИНА П'ЯТА Мої пригоди на морі Розділ 22 Як почалися Мої пригоди на морі. Пірати не поверталися. Навіть з лісу припинилася стрілянина. Вони дістали свою порцію на сьогодні, як сказав капітан. Ми могли перев'язати поранених і приготувати обід. Скваєр і я заходилися куховарити на вільному повітрі перед блокгаузом, незважаючи на небезпеку. Хоча, правду кажучи, ми погано розуміли, що робимо, бо з будинку весь час долинали жахливі стогони поранених. З восьми людей, які постраждали в бою, живими лишилися тільки троє: той пірат, якого підстрелили біля бійниці, Гентер і капітан Смолет. Становище перших двох було безнадійне. Пірат помер під час операції, а Гентер так і не прийшов до пам'яті, незважаючи на всі зусилля лікаря. Він лежав нерухомо, важко дихаючи, так само як старий пірат у нашій корчмі після апоплексичного удару. У нього були розбиті груди і при падінні пошкоджено череп. Тієї ж ночі, не приходячи до пам'яті, Гентер помер. Рани капітана були хоча й болючі, але не небезпечні, його внутрішні органи майже не були пошкоджені. Перша куля, куля Джаба Андерсона, пробила йому лопатку і трохи зачепила легені, а друга влучила в литку і порвала зв'язки. Лікар запевнив, що капітан зовсім одужає, але кілька тижнів він не повинен ні ходити, ні ворушити рукою і по змозі навіть не розмовляти. Випадковий поріз у мене на щоці виявився просто дрібницею. Лікар лівці заліпив його пластером і на додачу ніжно посмикав мене за вухо. Пообідавши, скваєр і лікар, сіли біля капітана і почали радитися. Нарада закінчилася вже після 12-ї години дня. Лікар надів капелюх, взяв пістолети, засунув за пояс кортик. Поклав у кишеню карту, повісив через плече мушкет і, перелізши через частокіл з північного боку, швидко зник у лісі. Ми з греєм сиділи в далекому кутку блокгауза, щоб не чути розмови наших старших. Побачивши, що робить лікар, грей так сторопів, що вийняв з рота люльку і забув її взяти знову в рот. Хай йому чорт. вигукнув він. Чи не збожеволів доктор Лівсі?» Не думаю, відповів я. З нас усіх він збожеволіє останній. Ну, братику, сказав грей, якщо це так, тоді збожеволів я. А по моєму, відповів я, лікар просто має щось на думці, і коли я не помиляюсь, він пішов на побачення з сеном Ганом. І як це й підтвердилося, потім я мав слушність. Тим часом спека в блокгаузі ставала нестерпною. Пісок на подвір'ї розжарився на південному сонці, і в голові моїй почали народжуватися фантастичні думки. Уявіть собі, що я почав заздрити лікареві, який ішов у прохолодному лісі, слухав співи птахів і насолоджувався запахом сосен, тоді як я пікся на цій триклятій жаровні, де пахло кров'ю, де лежали мертві. Огида, яку викликала в мене наша фортеця, була майже такою ж великою, як і страх. Поки я мив підлогою і чистив піском посуд. Мене дедалі більше приймала заздрість до лікаря і непереборна відраза до цього місця. Нарешті я випадково опинився біля мішка з сухарями, мене ніхто не бачив, і я почав готуватися до втечі, набив сухарями обидві кишені своєї куртки. Ви можете назвати мене божевільним, і, звичайно, задум мій був безрозсудним і учайдушно ризикованим. Але я вирішив виконати його вже вже всіх запобіжних заходів. Сухарів вистачить мені принаймні до кінця наступного дня. Потім я узяв два пістолети, кулі і порох були в мене давно, і я почував себе добре озброєним. По суті, план мій був не такий уже й поганий. Я хотів дістатися піщаної коси, що відокремлювала бухту від моря на сході, знайти білу скелю, яку я помітив напередодні ввечері, і подивитися, чи не там сховано човен Бена Ганна. Безперечно, це варто було зробити. Але, знаючи, що мене не відпустять з блокгауза, я вирішив утекти. Зрозуміло, так робити не слід було б, але ж я був ще хлопчаком і не міг вгамувати свого бажання. Скоро для втечі випала слушна нагода. Скваєр і грей допомагали бинтувати капітана. Шлях був вільний, я переліз через частокіл і зник у хащі. Перш ніж помітили мою відсутність, я відійшов уже так далеко, що не міг почути ніяких криків. Цей мій другий несподіваний вибрик був ще гірший за перший, бо захищати блокгаус лишилося тепер тільки двоє здорових людей. Проте, так само, як і вперше, мені пощастило, і я дуже сприяв у рятуванню нас усіх. Я пішов до східного берега острова, бо не хотів з'являтися на тому боці коси, що виходив до моря і де мене могли побачити зі шхуни. День уже схилявся надвечір, хоч сонце стояло ще високо. Продираючись крізь хащу, я чув не тільки віддалений гуркіт прибою, але й шелест гілок та листя, отже з моря віяв досить сильний вітер. Незабаром стало прохолодніше я вийшов на узлісся і побачив перед собою синій сліпучий простір моря, і прибій, що піняво розбивався біля берега. Я ніколи не бачив, щоб море біля острова Скарбів було спокійне. Навіть у тиху погоду, коли рівна, блакитна поверхня океану лежала нерухомо під яскравим сонцем, величезні вали з гуркотом котилися на цей берег у день і вночі. Грім прибою було чути всюди на острові, від нього нікуди було сховатись. Я йшов вздовж берега, з насолодою прислухаючись до шуму моря, потім я вирішив, що вже досить далеко зайшов на південь, і почав повзти під захистом густого чагарника вгору на хребет коси. Позаду мене було відкрите море, попереду бухта. Сильний вітер з моря почав поволі слабшати, його заступили мінливі повітряні течії з півдня і південного сходу, що приносили густі хмари туману. Протока, захищена островом скалета, здавалася такою ж спокійною і свинцево тьмяною, як і в той день, коли ми вперше її побачили. Іспаньола вся від ватер лінії до верхівки щогли, де повез чорний піратський прапор. Відзеркалювалася в нерухомій воді. Біля корабля я побачив човен. Сільвер, його б я пізнав за будь-якою відстані, сидів на корміному офіцерському місці і розмовляв з двома піратами, які перехилилися до нього через борт корабля. В одного з них, безперечно, в того самого негідника, який недавно перелазив через Частокіл, на голові був червоний ковпак. Вони про щось розмовляли і сміялись, але мене відділяла одних ціла миля. І тому я не міг розібрати жодного їхнього слова. Раптом до мене долинув страшний нелюдський крик. Спочатку я злякався, але потім пізнав голос капітана Флінта, папуги. Мені навіть здалося, що я побачив барвистого птаха на плечі його хазяїна. Чован от шхуни і попрямував до берега, а пірат у червоному ковпаку і його товариш пішли в каюту. Сонце сховалося за підзорною трубою, туман погустішав. Почало швидко смеркати, я зрозумів, що не можна втрачати і хвилини, якщо я хочу знайти човен сьогодні. Біла скеля чітко вирівнялася на косі серед чагарника, але була ще досить далеко, і я згаяв чимало часу, щоб добратися до неї. Мені частенько доводилося рачкувати в густих кущах була вже майже ніч, коли я намацав руками шорсткі виступи скелі. Біля її підніжжя праворуч була невеличка западина. Поросла зеленим мохом і схована в густому, низькорослому чагарнику та піщаних горбах. У глибині западини виднівся намет з козячих шкур, подібний до тих, які роблять цигани в Англії. Я заліз у западину, підняв край намету і побачив там човен Бена Гана. З усіх саморобних човнів цей був, так би мовити, найбільш саморобним. Бен сплів з міцного дерева кривобоку раму, а потім обшив її козячими шкурами хутрому середину. Оце й увесь човен. Не знаю, як він міг витримати дорослу людину, навіть я ледве вміщувався в ньому. У човні була вузенька лавочка для весляра і упор для ніг. Лежало там і невеличке дволопасне весло. До того часу я ніколи не бачив плетених рибальських човнів, на яких плавали древні британці. Але потім мені довелося бачити їх. Щоб ви мали більшу уяву про човен Бена Гана, скажу, що він був схожий на найперший і найменш вдалий серед цих судениць. а втім, він мав також головну їх перевагу був легкий, і його вільно можна було переносити з одного місця на інше. Після того, як я відшукав човен, мені слід було повернутися до Блокгауза, але у мене виник інший план. Я так захопився цим планом, що ніякому капітанові смолету не вдалося би примусити мене од нього відмовитись. Я задумав підплисти вночі до іспаньоли і перерізати якірний канат, щоб течія викинула її на берег де завгодно. Я був певен, що пірати після сьогоднішньої невдачі вирішать знятися з якоря і вийти в море. Цьому слід перешкодити, поки ще не пізно. На шхуні, як я помітив, немає жодної шлюпки, і тому небезпека здавалася для мене не дуже великою. Чекаючи, поки остаточно стемніє, я сів на пісок і почав гризти сухарі. Ніч випала найпридатніша для мого задуму. Все небо затягло густим туманом, і невдовзі після вечірньої зорі на острові скарбів запанувала цілковита темрява. Коли я, взявши на плечі човен, вийшов з печери і, спотикаючись, почвалав до води, серед навколишнього мороку видно було тільки дві світлі крапки, велике вогнище на березі коло болота, де поячали розгромлені пірати, і вогник з кормового віконця на шхуні, що стояла на якорі. Відплив повернув корабель носом од мене, але я бачив не стільки саме світло, скільки розпливчастий відблиск його в тумані. Відплив уже почався. І мені довелося досить довго йти по мокрому піску, загрузаючи вище ще колоток, перш ніж я наздогнав відступаючу воду. Пройшовши кілька кроків бродом, я вправно спустив свій човник на поверхню води кілем униз. Розділ 23. У хвилях відпливу Човник, як я й гадав, виявився цілком придатним для людини мого зросту й ваги, легким і рухливим, але разом з тим він був до того верткий та кривобокий, що керувати ним було просто неможливо. Роби з ним, що хочеш, із шкури пнись, а він тобі все крутиться та й годі. Сам Бен Ган визнавав потім, що плавати на цьому човні може тільки той, хто вже звик до його вдачі. Ясна річ, я не знав ще вдачі човника, і він у мене плив куди завгодно, тільки не туди, куди треба було мені. Здебільшого він повертався до берега, і, коли б не відплив, я нізащо не добрався б до шхуни. На щастя, відплив підхопив мене і поніс від берега. Він ніс мене прямо до іспаньоли. Спочатку я помітив пляму, яка була ще чорніша за навколишню темряву, потім розрізнив обриси корпусу і щохл. А за якусь мить, бо чим далі я запливав, тим швидше гнав мене відплив, я опинився біля якірного каната і ухопився за нього. Канат був натягнутий, мов тятива. з такою силою рвався корабель з якоря. Навколо корпусу шхуни течія відпливу вирувала й шуміла у темряві, немов гірський потік. Один удар мого ножа і спаньола помчить туди, куди понесе її течія. Але я вчасно збагнув, що коли відразу перерізати туго натягнутий канат, то він мене може вдарити як кінь копитом, коли б я зважився на цей божевільний вчинок, то, безперечно, пішов би на дно разом зі своїм човником. Я втримався і почав вичікувати коли б нещасливий випадок, то мені, мабуть, довелося б відмовитись від свого наміру. Але вітер раптом змінив напрям і почав віяти вже не з півдня, а з південного заходу. Поки я барився та розмірковував, несподівано налетів шквал і посунув іспаньолу проти течії. Канат під моєю рукою послабшав і занурився у воду. Зрозумівши, що не можна гаяти ні секунди, я вихопив з кишені свій морський ніж, відкрив його зубами і одне по одному почав перерізати волокна каната. Коли лишилось перерізати всього дві волокнини, канат напружився знову. І я почав ждати наступного пориву вітру. З каюти вже давно лунали гучні голоси, але, правду кажучи, я так захопився своєю справою, що не звертав на них ніякісінької уваги. Тепер, від нічого робити, я почав до них прислухатися. Я пізнав голос другого боцмана Ізраеля Генца, колишнього каноніра у Флінта. Другим співрозмовником був безперечно пірат у червоному ковпаку. Обидва, судячи з голосів, були п'яні донестями і все ще пили. Один з них з п'яним криком відчинив кормове віконце і щось викинув у воду, очевидно, порожню пляшку. А втім, вони не тільки пили, але й сварилися. Лайка сипалась без перестану, і іноді мені здавалося, що починається бійка. Проте через кілька хвилин сварка припинялась, голоси трохи тихшали, потім спалахувала знову. З берега, з-за дерев, я бачив полум'я великого табірного багаття. Хтось наспівував старовинну сумну одноманітну матроську пісню, виводячи після кожного куплета такі одноманітні журливі рулади, що можна було тільки дивуватися терпінню співця. Я не раз чув цю пісню під час нашого плавання і запам'ятав з неї оці слова Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх в море аж сімдесят п'ять. Я подумав, що ця журлива пісня цілком пасує до настрою піратів, які зазнали таких тяжких втрат сьогодні вранці. Але з того, що я бачив на власні очі, я переконався, що ці морські розбійники такі ж бездушні, як і море, по якому вони плавають. Нарешті знову повіяв бриз, шхуна здригнулася і знову посунулась до мене в темряві. Канат послабшав, і я, натиснувши на ніж, перерізав останні волокна. Вітер майже не впливав на мій човник, і я раптом опинився під самісіньким бортом із паньоли. Шхуна повільно повернулася навколо своєї осі і попливла у хвилях припливу. Я висловав щосили, кожної миті чекаючи, що мене перекине. Та шхуна тягла мій човник за собою. Я не міг відірватися од неї і тільки повільно пересувався від носа до корми. Нарешті вона почала віддалятись. І я вже сподівався позбутися небезпечного сусідства, але нараз мені під руку потрапив кінець снасті, що висіла на кормі, я одразу ж ухопився за неї. Чому я зробив це, не знаю. Очевидно, підсвідомо, але коли снасть опинилася в моїх руках, і я впевнився, що вона досить міцно прив'язана, мені раптом закортіло подивитися у віконце каюти. Тримаючись за снасть, я підтягнув човника до корми і, ризикуючи перевернутись, обережно підвівся. Я побачив стелю та частину каюти. Тим часом шхуна і її супутник, мій човник, швидко мчали за течією. Ми вже порівнялися з багаттям на березі. Судно заговорило, як кажуть моряки, тобто почало шумно розрізати хвилі. І поки я не зазирнув у віконце, я не міг збагнути, чому пірати не здіймають тривоги. Боячись перекинутись, я зазирнув у каюту тільки один раз, але цього було досить, щоб усе зрозуміти. Ізраїль Генц і його товариш, ухопивши один одного за горлянки, билися не на життя а на смерть. Я швидко слизнув назад у човник ще секунда, і він би перекинувся. В очах у мене все ще миготіли люті, налиті кров'ю обличчя піратів, освітлені тьмяним світлом лампи. Я навіть заплющив очі, щоб відігнати від себе це жахливе видовище. Нескінченні рулади на березі нарешті увірвались, і вся розбійницька зграя хором затягла пісню, яку я чув так часто: П'ятнадцять хлопців на скрині марця, його го ще й пляшечка рому. Пий, і диявол тебе приведе до кінця. Його го ще й пляшечка рому! Думаючи про те, що зараз виробляють ром і диявол у каюті іспаньоли, я здивувався, коли відчув раптовий поштовх. Мій човник різко нахилився і круто змінив курс. Швидкість течії ставала страшна. Я розплющив очі, навколо шуміли, поблискуючи легким фосфоричним світлом піняві гребінці дрібних хвиль. Іспаньола, яка пливла за кілька ярдів поперед мене, теж, здавалося, змінила курс. Я тьмяно бачив її щогли в темному небі. Так, чим пильніше я вдивлявся, тим більше переконувався, що її тепер відносить на південь. Я глянув на берег, і серце моє тривожно закалатало багаття тепер палало якраз у мене за спиною. Отже, течія різко звернула праворуч, тягнучи за собою і важку шхуну, і мій легкий танцюючий човник. Бурхливий потік, шумуючи, мчав нас через вузьку протоку у відкрите море. Раптом шхуна зробила ще один поворот на 20 градусів щонайменше, і тієї ж миті я почув спочатку один вигук, потім другий. По трапу з капітанської каюти, затопотіли ноги, і я вирішив, що пірати припинили бійку. Біда витверезила обох. Я ліг на дно жалюгідного човника і поклався на свою долю. Вийшовши з протоки, ми неминуче попадемо в смугу страшних бурунів, які одразу покінчать усі мої муки. Смерті я не боявся, але болісно було отак лежати і чекати, коли вона прийде. Так я пролежав, мабуть, кілька годин. Хвилі кидали мене й обдавали бризками. Кожна нова хвиля загрожувала мені неминучою смертю. Поволі мене здолало якесь дивне заціпеніння, і я, незважаючи на весь жах свого становища, Непомітно заснув. Мені приснилися рідні місця і старий адмірал Бенбоу. Розділ 24. У ЧОВНИКУ Коли я прокинувся, вже зовсім розвиднілося. Я побачив, що мене несе вздовж південно західного берега острова Скарбів. Сонце вже зійшло, але його закривав від мене масив підзорної труби, що уривався тут скелями в море. Зовсім під боком виднілися буксирна голова і гора Бізань-Щогла. Гора була гола й темна, а голову обступали скелі в 40-50 футів заввишки і величезні купи зруйнованих скель. Я був не більше як за чверть милі від острова, і першою моєю думкою було веслувати до берега. Але незабаром я відмовився від цього наміру. Між нагромадженнями повалених скель вирували й пінилися буруни. Величезні хвилі, гуркочучи, одна за одною, здіймалися вгору в піні й бризках. Наблизитися до берега означало йти на вірну загибель, або я розіб'юся об скелі, або потону, марно намагаючись на них злізти. Та не тільки це лякало мене на плоских, мов столи скелях, повзали якісь незграбні слизькі потвори, що скидалися на величезних слизняків. Зрідка вони плигали у воду і пірнали. Їх було кілька десятків. Вони гавкали, і оглушлива луна повторювала цей гавкіт серед прибережних скель. Я вже потім довідався, що то були морські леви, тварини зовсім безневинні. Проте, побачивши їх і прибій біля стрімких скель, я остаточно втратив бажання причалити до берега. Я вирішив, що краще вмерти від голоду в морі. Ніж стикатися віч навіч з такою небезпекою. Тим часом виникла інша можливість до мого порятунку. На північ від буксирної голови, я помітив довгу піщану смугу, що оголилася під час відпливу. А ще північніше було видно другий мис лісистий, як він звався у нас на карті, увесь порослий високими зеленими соснами, що спускалися до самого моря. Я пригадав слова сільвера про північну течію вздовж усього західного берега острову Скарбів, і зрозумів, що вже потрапив у цю течію. Тому я вирішив обминути мис Булінь і, не витрачаючи даремно сили, спробувати причалити до лісистого мису, який здавався трохи привітнішим. На морі була мертва хвиля, в одному напрямі з течією рівно віяв ніжний південний вітер, і хвилі легко підіймалися й опускалися. Коли б вітер був поривчастий, я б уже давно потонув, та навіть при цьому рівному вітрові можна було тільки дивуватись, як легко і вільно йде мій маленький човник. Лежачи на його дні, я не раз бачив, як величезна блакитна хвиля готова була поглинути мене, але мій човник, підстрибуючи, немов на пружинах, легко злітав на гребінь і плавно спускався вниз, наче птах. Мало помало я посміливішав і вирішив навіть спробувати гребти. Але найменше порушення рівноваги одразу відбивалося на ході човника. Досить мені було вирухнутись, як він, замість того, що плавно спуститися, так швидко і круто злітав з гребеня хвиль і, розкидаючи бризки, занурювався носом у воду, що у мене голова йшла обертом. Наляканий, мокрий, і я знову ліг на дно. Човник, здавалося, одразу ж опам'ятався і знову легко й вільно помчав між хвиль. Мені стало ясно, що веслувати не можна, але як же я міг тоді сподіватися, добратися до берега. Хоч який я був переляканий, але все таки не розгубився і почав обережно вичерпувати своєю морською шапкою воду з човника. Потім, стежачи за його ходом, я постарався збагнути, чому він так легко ковзає по хвилях. Я помітив, що кожна хвиля зовсім не така рівна й гладка, як здається, з берега або з борта корабля. Швидше вона схожа на ланцюг нерівних горбів з гострими вершинами, схилами і долинами. Човник, лавіруючи, сам обирав, так би мовити, найзручніший шлях, уникаючи крутих схилів і урвистих високих гребенів хвилі. Прекрасно вирішив я, отже, треба тільки спокійно лежати і не порушувати рівноваги. Але, вибравши слушну нагоду, можна іноді трохи повеслувати до берега. Так я й зробив. Лежачи на ліктях, хоч було це дуже незручно, я час од часу загрібав веслом і спрямовував човник до острова. Це була нудна, повільна робота, проте я досяг деяких успіхів. Пливучи повз лісистий мис, я побачив, що, хоч і не можу ще причалити, але все-таки підплив до берега на кількасот ярдів. Я побачив зелені верхівки сосен, які злегка погойдувалися в ранковому бризі, і вже був певен, що причалю до одного з найближчих мисів. Час ішов, і мене почала мучити спрага. Сонце пекло і сліпучо виблискувало тисячами своїх відблисків у хвилях. Бризки морської води висихали в мене на обличчі, і навіть губи мої вкрилися шаром солі. Горло у мене пересохло, голова боліла. Дерева на березі були вже так близько і так вабили своєю прохолодою, але те, що я стрімко пронесла мене повз мис. Переді мною знову відкрилося безкрає море, і те, що я в ньому побачив, одразу змінило всі мої плани. Менш ніж за півмилі попереду мене йшла під вітрилами іспаньола. Безперечно, мене помітять і підберуть. Спрага так мучила мене, що я навіть не знав. Радіти цьому чи засмучуватись. А втім, я недовго розмірковував над цим питанням, бо скоро мене охопило почуття невимовного подиву. Іспаньола йшла під гротом і двома кліверами. Її надзвичайної краси сніжно-білі вітрила яскраво сріблились на сонці. Спочатку, коли я її помітив, вітер надимав усі її вітрила, і вона тримала курс на північний захід. Я подумав, що люди на її борту вирішили обійти острів. І повернутися до місця колишньої стоянки. Потім вона все більше і більше почала ухилятися на захід, і в мене майнула думка, що мене помітили і хочуть підібрати. Але раптом вона повернулася до вітру і безпорадно зупинилася з обвислими вітрилами. От йолопи, подумав я, мабуть, обидва п'яні донестями. Доброго прочухана завдав би їм капітан Смолет за таке керування судном. Тим часом шхуна обернулася. Взяла інший галс, пройшла, надимаючи вітрила майже хвилину і знову стала носом до вітру, завмерши на місці. Так повторювалося кілька разів. Іспаньола повертала в різні боки на північ, південь, схід і захід, плескаючи вітрилами і безперервно стаючи на той самий курс. Очевидно, судном ніхто не керував. Але якщо це так, то куди ж поділися пірати? Одне з двох. Або вони зовсім п'яні, або ж кинули шхуну. Якщо я попаду на борт, то, можливо, мені пощастить повернути іспаньолу її капітанові. Течія несла човник і шхуну з однаковою швидкістю, але шхуна так часто змінювала галси і так часто зупинялася, що майже не посувалася вперед. Якби я тільки міг сісти і веслувати, то, без сумніву, наздогнав би її. Це було дуже спокусливо. Жага нових пригод охопила мене, а згадка про діжку з прісною водою біля каюти подвоїла мою сміливість. Я трохи підвівся, і мене відразу облило хвилею. Але я не відмовився від свого наміру і, зібравши всі сили, почав вислувати до ніким не керованої іспаньоли. Одного разу мене так залило, що я з переляку зупинився і почав вичерпувати воду. Та незабаром я призвичався до човника і так обережно скеровав його серед хвиль, що мене тільки зрідка били по лицю клоччя морської піни. Я швидко наздоганяв шхуну і міг уже бачити мідь румбеля, який виблискував на поворотах. Пірати, мабуть, втекли з корабля, а якщо не втекли, значить, сплять унизу п'яні, як ніч. Там я замкну їх і зможу хазяйнувати на шхуні, як мені заманеться. Найгірше було, коли шхуна зупинялася. Часто відхиляючись від курсу, вона все таки йшла на південь. Але щоразу, коли вона відхилялася, вітрила її починали плескати, а потім знову надимались. Як я вже казав, для мене такі зупинки шхуни були найгірші, бо, незважаючи на її безпорадний вигляд, оглушливе плескання її вітрил і гуркіт блоків, що котилися по палубі, іспаньола віддалялась від мене не тільки через течію, а й тому, що вона дуже дрейфувала. Нарешті мені пощастило вітер на кілька хвилин ущух, і течія повернула шхуну до мене кормою. Крізь відчинене віконце каюти, я побачив лампу над столом, яка горіла, хоча вже давно настав день. Грот висів, мов прапор, шхуна рухалась лише по течії. Я трохи відстав від неї, але тепер, подвоївши зусилля, міг знову швидко наздогнати її. Я вже був біля шхуни за якихось сто ярдів, коли вітер раптом знову напнув її вітрила. Шхуна повернула на лівий галс і знову помчала по хвилях, ковзаючи мовластівка. Я зовсім впав у розпач, але мій вічай незабаром змінився надією. Шхуна зробила коло і попливла просто на мене. Відстань між нами зменшилась удвоє, потім на дві третини і, нарешті, на три чверті. Я побачив, як пінилися хвилі під її бортами. З мого маленького човника вона здавалася мені величезною. Раптом я зрозумів, яка небезпека мені загрожувала. Шхуна швидко насувалася на мене, часу на роздуми не лишалося, треба було негайно діяти і рятуватися. Човник мій злетів на гребінь хвилі, коли ніс шхуни прорізав сусідню. Бушприт уже навис у мене над головою. Я скочив на ноги і підстрибнув, зануривши човник у воду. Однією рукою я схопився за верхній кінець бушприта. А нога моя потрапила між штагом і брасом. Завмерши від жаху, я повис у повітрі. Знизу почувся легкий удар. Стало ясно, що шхуна потопила мій човник і що будь-який відступ з іспаньоли для мене тепер відрізано. Далі буде. З нетерпінням чекаю на ваші подобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.